Вже з 8-ї години ранку біля спортивного комплексу «Юність», що у Волочиську, яблуко ніде впасти. Люди прийшли, аби скупитися до новорічних та різдвяних свят. А купувати тут було що, а головне за нижчими цінами, ніж на ринках області. Наталя Приймак вже несе додому дві великих сумки із смаколиками. Каже, таких цін, як тут, у місті, немає ніде. У нас сім'я велика, ми з багатодітної сім'ї. Ну, нам кожен тиждень треба майже брати таку саму тару, як ми обично беремо. Взяли гречки дешевої, взяли ячмінки, взяли дітям мандаріни, сало взяли. Представили свою продукцію загалу як підприємства та підприємці Волочиського району, так і торгові марки з усієї області. Ярмаркувала і група компаній «Вітагру». Тут і ціни нижче ринкових, а головне – якість перевірена роками. Група компанії «Вітагро» безпосередньо сьогодні продає цукор по 13,50 за кілограм, коли ринкова вартість цукру майже 17 гривнів. Продаємо ми сьогодні крупи в асортименті. Є і гречана крупа, ячмінна крупа, пшенична крупа, горохова крупа. Ціни так само набагато нижчі. Ринкова вартість на такі яблука є 12 гривнів. Ми продаємо яблука марочні, зимові, ті, які вже деякий час пролежали в спеціальному холодильнику. Продаємо яблука по 7,50. Група компанії «Вітагро» завжди приймає участь у торговицях як у Волочиську, так і в обласному центрі. Тому заробила хорошу репутацію у покупців. Це видно численними чергами за яблуками, медом, м'ясом, цукром та борошном. Буряків купила, гарні бурячки. Тут дешевше чи на базарі? Дешевше. Скажіть, а в кого купували? Ну, «Вітагро». А чому саме цим виробникам? Довіряю. Дешевше. Нам на 5 рублів дешевше. Ну, точно, ну, і то 5 рублів тепер. Що купили? Капусту, толстоложик. Як з цінами? Нормально, дешевше, ніж на ринку. Мерзнути людям не довелося. Разом з початком торговиці кожен з присутніх міг безкоштовно посмакувати українськими стравами, які приготували головні організатори дійства з фонду народного депутата Сергія Лабазюка. Через декілька днів нас чекає гарне свято, Новий рік та Різдво Христове. Тому хотіли зробити добре і приємне для людей, почастувати людей смачними стравами українськими. Ми пригощали сьогодні смачним бульйоном, запашним чаєм, пиріжками печеними, також сосисками. Окрім великого асортименту продукції за низькими цінами та частуванням українськими смаколиками, усі бажаючі могли послухати українських пісень, які для жителів Волочиського району виконав визнаний всією Україною переможець телепроекту «Україна має талант» лісапетний батальйон. Солістка гурту розповіла, як в свою чергу купувала на ярмарці свій лісапет. Продавав самого, продавав, трохи грошей я собі назбирав. Проведення таких сільськогосподарських ярмарок для Волочиська вже стало традицією. Зараз, напередодні новорічних свят, людям такі заходи підуть тільки на користь. Адже тут можливо не тільки купити щось за прийнятними цінами, але в першу чергу поспілкуватися один з одним та побути разом з родиною, зазначає головний організатор дійства Сергій Лабазюк. Це є важливо сьогодні для наших громадян. І ця святкова така атмосфера, вона позитивна, коли люди зранку. Дідусі взяли онуків своїх, прийшли разом тут, святкова програма, можливість придбати все необхідне. Оце, напевно, і має бути така тісна співпраця з громадою.